У Запорізькому національному університеті незалежне оцінювання проводилося у двох пунктах тестування – у другому та шостому корпусі. В учасників на вході перевіряли температуру та документи. Без масок не впускали. Тихо-тихо стоїть, там пускають людей. Я обрала математику, тому що хотіла поступити до журфаку. А там потрібна математика? Так. Або англійська, або математика, ну, реклами. Реклама всюди, тому я вважаю, це дуже гарна професія для нашого майбутнього. Я хочу поступити до вузу на стоматолога. Хочу спробувати, не знаю чому. Хоч туди, це престижно, мені так здається. Цьогоріч тест ЗНО з математики поділений на два рівні. Математика – завдання рівня стандарту, що налічує 28 завдань різних форм, та математика, яка налічує 34 завдання. Відповідальна за пункт проведення незалежного оцінювання у Запорізькому національному університеті Галина Микитів пояснює, математика рівня стандарту пишеться 150 хвилин, а інша – 210. Звичайна математика – це дає їм право вступати до закладів вищої освіти, оцінюється за 200-бальною шкалою. Математика рівня стандарту від 1 до 12 балів, вона зараховується як підсумкова, державна підсумкова атестація у закладах загальної середньої освіти для отримання атестата. У нас математика звичайна, 210 хвилин пишуть учасники. Нововведенням у організації проведення тестування у цьому році є те, що окрім паперового паспорту на пункті тестування можна пред'явити електронний через додаток «Дія». Учасник, який бажає ідентифікувати свою особу, щоб його ідентифікували, він може пред'явити свій документ через додаток «Дія». Тобто помічник відповідального чи відповідальний сканують QR-код і ідентифікують, підтверджують, що саме ця особа бере участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. За словами Галини Микитів, у цих пунктах оцінювання мали скласти 470 осіб, 36 з яких не з'явилися. Жодних порушень не зафіксували. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.